Я сумую за мамою і татом, і за бабу. Усмішку на вустах маленького Мар'янчика зараз рідні бачать нечасто. В 6 років хлопчик залишився сиротою. Його покинули найрідніші – бабуся, мати та батько. Така ситуація, що мамі ампутували ногу, мама втратила ногу Мар'янчику, а потім померла. Тато залишився сам з маленькою дитиною. Ну, напевно, не зміг пережити це горе. Сталося, що і його не стало. Ми мусимо допомогти маленькому Мар'янчикові. Останні 2 роки стали для родини справжнім випробуванням. Втрата близьких – це завжди невимовна біль, а для дитини ще й психологічна травма. 2 роки минуло після смерті матері, і тут ще одна біда. Кілька днів тому поховали батька Мар'янчика, ветерана АТО, колишнього військовослужбовця. Пішов відразу на війну, як тільки вона почалася. Пробув там близько півроку, мав поранення. Був серед охоронців Луганського аеропорту. Одразу після того, як він вернувся, його дружині ампутували ногу від якоїсь невідомої хвороби. Потім померла наша з ним мама. То в 1 рік, буквально пару місяців. Потім померла його дружина. І чоловік почав просто марніти на очах. Зараз Мар'янчика під опіку взяли його рідні. Намагаються розрадити, як можуть. Щоб вселити в серце дитини краплину надії та віри та подарувати хоч трохи позитивних емоцій, телеканал «М-Студіо» вирішив здійснити давню мрію хлопця. Про хлопчика колектив телеканалу «М-Студіо» дізнався із соціальних мереж, про його нелегку долю. Ну і, власне, як очевидно кожен закарпатець, до глибини душі вдячний його батьку за те, що він зробив, за те, що він не пошкодував свого життя, навіть попри те, що він вже помер тут, вдома, за те, що він вирішив піти захищати свою батьківщину, ну і за те, що ми можемо жити зараз в мирі і спокої, дякуючи саме завдяки таким людям. Ну і добрі люди підказали нам, що у Мар'янчика є одна мрія. Як тільки ми про це дізнались, то колектив телеканалу «М-Студіо» вирішив здійснити цю мрію маленького хлопчика Мар'янчика і подарувати йому велосипед. Вибір двоколісного для маленького, однак сильного духом хлопчика – справа відповідальна. Ідеальний варіант для 6-річної дитини – ось цей велосипед. Він багатофункціональний, має на собі 21 передачу, що є дуже цікавим для дітей. І ось новесенький двоколісний вже в дорозі. До Мар'янчика вирушили гості з телеканалу «М-Студіо». Ось в цьому будинку на 3-му поверсі живе маленький Мар'янчик. Свій 7-й день народження він буде святкувати у серпні цього року. Однак подарунок, про який так давно мріяв хлопчик, він отримає вже сьогодні. Несподіваному візиту телебачення родина здивована. Маленький Мар'янчик спершу сором'язливо ховає очі, та згодом вже охоче розповідає про улюблені іграшки. Я люблю малювати, бавитися з ляльками і з машинками. Ти закрий очки. Добре? Раз, два, три. Відкриваємо. Відкривай. Це чи є? Що треба казати? Пачка макарон. А ну вибирай, котрий. Можна шапочку зняти? Можна. Ну давай приміряємо, який тобі краще. Колеса на качені дуже. Дуже? Як виявилось, їздити на велосипеді Мар'янчик вже вміє. Навчив його цьому батько. Перша поїздка, яку запланував здійснити хлопець – коло навколо будинку, де він живе. А вже згодом будуть і інші більш далекі подорожі. Та рідні обіцяють робити з хлопцем інколи і подорожі у минуле. Розповідати про його матір та батька – справжнього героя України. Ми будемо це розповідати, ми будемо кожну історію розповідати. Весь період про його батька, відколи він був на війні, ми будемо це розповідати. Значно, його син має знати, що його тато дійсно є героєм.